Вітаю всіх, хто нас дивиться. Буквально минулої неділі в декотрих посткомуністичних державах відбулися президентські вибори, я маю на увазі Молдову і Болгарію. Вже не говорячи про те, що у Сполучених Штатах Дональд Трамп переміг, я не говорю про те, що в Грузії також перемогли зовсім інші сили в парламенті держави. І в нас в студії Ігор Доця, кандидат політичних наук з Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Я би хотів пану Ігору задати питання. Скажіть, будь ласка, як це оці вибори можуть позначитися на зовнішній політиці тих держав по відношенню до України? Ну, напевно, перед тим, як вони позначаться, можна сказати декілька слів, чому так відбувається. Ну, напевно, відбувається через декілька чинників. Перше, щоб ми пам'ятали, хочемо ми цього, не хочемо, Росія зберігає свій вплив і є серйозним таким гравцем на пострадянському просторі, постсоціалістичному. Наступний момент полягає в тому, що країни, які задекларували свою європейськість, європейське прагнення, їх уряди ще не до кінця самі стали європейськими і не провели послідовно цю політику. Тому що як в Молдові, так і в Болгарії ті кандидати, які перемогли, вони перемогли на хвилі незадоволення владою, на хвилі звинувачень корупції, зловживання службовим становищем і критиці огульні. Ну і третій момент, напевно, полягає в тому, що є величезна кількість людей, які ностальгують за колишнім якимось способом життя, за якимись соціальними гарантіями, за контролем з боку держави, за рівнем життя. Ну і якщо би так узагальнити, або просто як ще такий підсумок, ми бачимо, що цього року в виборах були, про які ми говоримо, були жінки-конкуренти чоловікам. І бачите, все-таки підсумок такий, що чоловіки перемогли, і жінки всі програли і в Сполучених Штатах, і в Болгарії, і в Молдові. Ну, може, це не буде таке радикальна характеристика, але, напевно, ще ці країни не готові для того, щоб міняти іншу модель побудови і вирівнювати, забезпечувати цю гендерну рівність в здійсненні політичної влади. Може, навпаки, готові вже міняти то, що вже надоїло? Ну, готові міняти в якому розумінні? Просто неефективна влада, як така, вона і зумовила ту критику і ту прагнення змін, відсторонення від влади. Проте, якщо в Болгарії ми бачимо, що перемагає кандидат з відривом там більше 20% і йде на позиціях критики правлячої партії, на позиціях якихось змін загальних і налагодження відносин з Росією, то в Молдові там відсоток невеликий, там біля 5% відхилення, ніби такий розкол суспільства на загал. І є вже багато звернень про те, що були певні порушення, було недостатньо бюлетнів на закордонних дільницях, особливо в Європі. Тобто були якісь механізми, які вплинули на волевиявлення. А проте це не має якогось сумніву в тому, що вибори відбулись, і вони будуть визнані такими, що відбулись. А чи не може бути, значить, десь народного зриву після цих виборів, під час підрахунку голосів? Я думаю, ну, допустимо, в Молдавії готується до цього. Я думаю, що це не буде таких. Будуть спроби там якогось під активізації громадян, закликів до якихось акцій, то саме, що відбувається в Сполучених Штатах. Але я думаю, що це не є таким серйозним поводом для підвищення активності і для загострення політичної ситуації. Приклад України. Ми вже пережили. Так, але це був 2004 рік,
І все-таки тоді вибори розглядалися як найвища цінність демократична. І от зміна результатів або викривлення цих результатів спонукало до того, щоб захистити свої результати, свого волевиявлення. Зараз ми бачимо, що на пострадянському просторі трошки міняється відношення до виборів. Вони не розглядаються як єдине досягнення демократії. І ми навіть спостерігаємо, що знижується активність громадян на виборах. Тобто це є просто якась еволюція або зміна ставлення громадян до виборів як таких і можливості через вибори впливати на владу і контролювати цю владу. Може, склалося враження, що ми втрачаємо демократію в цьому світі? Ну, чому ми втрачаємо? Демократія існує, тому що демократія... Ну, мається демократичність виборів. Демократичність самих, виборів, вона відбувається. І те, що проходять вибори, це також є вияв демократії. Те, що вибори ми не передбачувані, тобто ми не можемо спрогнозувати, це також є вияв демократії. Тому що якщо вибори прогнозовані, це ясно, що вони носять зовсім інший характер. І ми пережили, коли 99,9% голосували там за блок комуністів безпартійних, ще авторитарних країнах. Це є вияв демократії. Ну, звичайно, демократія вона не є досконалою, і самі вибори є недосконалі. Тому є багато моментів з тим, але ми не можемо сумніватися в механізмах виборів. Вибори не є найбільш така ідеальна форма здійснення якогось представницької демократії і делегування своїх повноважень. Але всі інші форми ще гірші, і тому нічого, крім виборів, ми, в принципі, виділити таким не можемо. Вибори залишаються ефективним механізмом і засобом формування органів влади. Стосовно впливу результатів на зовнішню політику і на позицію України, і на ставлення до України, тут також така ситуація досить складна. Вона залежить від багатьох чинників, від багатьох обставин. Все-таки ми бачимо про те, що залишається серйозний вплив, і цей вплив Росії пов'язаний і з якимось колишнім радянським минулим. І тут, напевно, діють все-таки такі прагматичні інтереси економічні, тому що і Молдова, і Болгарія в значній мірі залежать від постачання газу, енергоносіїв. Вони мають серйозні економічні інтереси в Росії, і через обмеження цих відносин терплять якісь збитки, і знижуються прибутки, і знижується в кінці кінців життєвий рівень громадян. Тому це також як один з чинників, який впливає на зміну якихось позицій політичних і налагодження відносин з Росією. Скажіть, будь ласка, а що, допустимо, значить, Додан прагне до федералізації республіки? Що вона дасть маленькій Молдавії? Ну, складно сказати, чим він аргументує, чим він мотивує. Ну, є там велика частка російського мовного, російського населення, гагаузи, молдавани, ну, є проблема Придністров'я. Там далі, да. Ну, такі радикальні заяви, напевно, пов'язані з його позицією про те, що він прагне провести позачергові вибори парламенту, змінити уряд. Проте, я думаю, що це тільки пов'язано, в першу чергу, з опрагненням змінити модель устрою, посилити президентську владу, посилити вплив президента в структурі політичної системи, які обмежуються законодавчою владою і не має можливості здійснювати таку активну політику. Практика буде показувати цей розвиток і ці особливості, але... Здійснювати таку політику потрібно в межах якихось демократичних принципів, в межах законодавчих норм. І, звичайно, не треба забувати про те, що все-таки Європа, європейська спільнота мають серйозний вплив і на Молдавію, і на Білорусь, Болгарію, тому що там великі йдуть запозичення, фінансування багатьох напрямків діяльності. Ну і при всьому впливі Росії, Росія не має зараз таких можливостей економічних, вона сама знаходиться в стані глибокої економічної кризи, і тих ресурсів, які вона раніше використовувала для формування свого лобі, для підтримки країн,
в Європі і колишньому Радянському Союзі. Таких можливостей вона не має. Хоча свої впливи вона зберігає, і все одно вона виступає тим серйозним гравцем на міжнародних, системі міжнародних відносин, особливо на пострадянському, постсоціалістичному просторі. Скажіть, будь ласка, чи не може оцей прояв виборчий так званої демократії, колишній посткомуністичний республіка, стати, ну, я не знаю, яким, в лапках, прикладом для майбутніх виборів у Франції і в Німеччині? Ну, є вже такі якісь сумніви? Ну, є якісь визначені тенденції, але, в принципі, тут інша проблема полягає, тому що є стійкі демократії, так звані консолідовані, об'єднані демократії, де немає такого радикального протистояння. Але є загальне незадоволення неефективністю влади, є загальне незадоволення тим, що вона не може відповідати на виклики сучасності, такі як там імміграція, як міжнародний тероризм, як економічні кризи і так далі. Тобто є загальні глобалізовані тенденції, глобалізовані речі, які впливають на всі країни, і в тому числі будуть впливати і на французькі вибори, і на вибори Федеративної Республіки Німеччини. Проте там зовсім інша ситуація, і є там такі інституційні, стійкі ті системи, які можуть реагувати на ті виклики і протистояння. І ми маємо досвід Франції, коли була загроза, там, то там величезний рівень починався активності громадянської, там до 90% громадян приходило на виборах, були величезні акції такої, ну, громадянські непокори, там демонстрації і так далі. Тим більше, якщо ми говоримо про Францію, там, напевно, загроза інша, загроза не соціалістичних партій і сил, а загроза, навпаки, партії націоналістичних, антиіммігрантських, тої ж Марі Ле Пен, Народного фронту, так, що говорить про те, що вона може, набирає активність і може претендувати на перемогу на загальнодержавному рівні. Ну і, звичайно, неефективність влади як такої і зумовлює протистояння і прагнення змінити, удосконалити і покращити життя. Дехто з політиків вважає, що це неодмінно чекає і Україна. Майбутньому. Дострокові вибори. Ну, дострокові – це одне, а мається на увазі, що до влади люди захочуть інших особистостей. Ну, є, звичайно, це є потреба, є очікування, і суспільство хоче побачити і нові обличчя, нові політичні сили. Це ми спостерігали і на виборах місцевих органах влади, коли підтримували ті політичні сили, а тільки стільки появилися. Це цілком природне явище. І, напевно, зараз в Україні дуже гостро стоїть зміна політичних еліт, приходу до людей, до влади тих, які мають якісь нові бачення, які не заангажовані, які не скомпрометовані попередньою діяльністю і своїм попереднім професійним досвідом. Це цілком природне явище, і, звичайно, якщо б були ті нові обличчя, які б проявили політичну волю, які вплинули б на ці процеси, це б тільки сприяло розвитку України. Я би хотів нагадати нашим глядачам, це були думки з приводу Ігоря Досяка. Він кандидат політичних наук з Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дякую вам.